насправді дуже щасливий, що у нас сьогодні відбувається грандіозна подія. Так, це гранд-опенінг надзвичайно величезного рівер-молу. Ну і кожен з нас є сьогодні свідком цієї події, учасником безпосереднім. Сьогодні ми разом з вами також на своїй хвилі задоволення. Кожен з нас створює цей надзвичайний настрій. І як я казав ще до виступу цих талановитих дівчат, у нас зараз буде відбуватися розіграш. Отже, номер 265. Прямуйте швиденько до сцени. Мої вітання! Якщо можна, я теж сфотографуюся. У нас тільки фотографій буде після сьогоднішньої події. Дуже дякую. Грандіозна подія, ну, звичайно, грандіозна кількість фотографій, спогадів і емоцій. Вау! Вау, вам мало бонусів, так? Добре, давайте порівняємо, чи все правильно. 63, 90. Номер 38, 21. Це наша... Ні, 38, а які у вас, скажіть, було? 20 у вас? Ну, поряд. Яка цікава картинка. Ми дуже щасливі, що у нас всіх є можливість сьогодні бути присутнім тут на Grand Opening ТРЦ River Mall. Ну і, звичайно, я думаю, що завдяки вам ми зробимо ще гучніше, оскільки у нас залишається декілька секунд до початку. Давайте ще раз разом проаплодуємо дуже гучно. Як ви? Хотілося б розуміти, як ми будемо зустрічати нашу артистку. NK, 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 NK.